Ведучий програми «Хеппі ранок» на радіо Хіт ФМ Льоні Сінкевич. Привіт тобі. Привіт. Просто ми заклеїли всі нецензурні слова, які вчора хтось написав на стоянці. Перший автомобіль. Это был такого зеленого цвета крокодил. Мы вот так перемотали его, и я вот как подарочный вариант с бантиком наверху, держа глушак в одной рукой, в окно открытое. Мы вот так и приехали. Когда нормальный мужик сидит за рулем, зачем этот камуфляж? Кількість кнопок в салоні цього автомобіля перевищує, не знаю, кількість кнопок на перших електрообчислюваних машинах. Цю машину дуже полюбляють жінки. Перший раз в автоакадемії Сергій Волощенко не їздив, а ходив під вітрилами. Хороші машини, тільки олені швидко устають. Звісно, я думаю, що це японець. Та-да-да-дам-та-дам! Розстріляти! Мазда. Мазда. Ну, третя! Я же говорив, з прищуром. Так як ви хлопці, які гарячі і люблять поганять. Я взагалі кипіток. Два, один, старт! Хвилина 52, хвилина 53. Yes! Хвилина 53! Три, чотири, старт! Значить, хвилина 25. Хвилина 27. А где он потерялся? 40. Его занесло. Yes! Я победил! Хвилина 50! Серьезно?